що як цей сон – подарунок долі. Мій останній шанс. І я взявся його аналізувати. Отже, Гаркуша, привласнивши частину Петрового майна, міг стати володарем і цієї рушниці. Моєї рушниці. Виходило, що це не Гаркушина рушниця. В мене була рушниця Гончарука. Свого часу вона належала старшому лісничому графа Лодзінського і переходила у спадок від батька до сина, поки останнього з цих лісничих, Петрового батька, не застрелив Гаркуша. Якщо слідство встановило, що старого лісничого застрелили з власної рушниці в притул, цілком імовірним ставало те, що Гаркуша, заволодівши якимось чином рушницею, вистрілив у старого Гончарука і втік, а її залишив на місці вбивства. І ось уже пізніше, допомагаючи розкуркулити Петра і привласнивши частину його майна, Гаркуша вдруге захоплює рушницю. А далі? Далі? Якщо вірити сну, цей Зімсон у руках убивці продовжує свій кривавий шлях. І саме від його пострілів гинуть дружина і дитина Гончарука. Але і на цьому не закінчується. Вже у повоєнні роки підкинута і захована на горищі його нової хати, вона стає причиною арешту Петра, його ув'язнення та вислання. Та й на цьому не заспокоюється виродок, який став справжнім прокляттям родини Гончаруків. Не інакше, як старі зв'язки в органах дозволяють йому знову заволодіти рушницею, конфіскованою в Петра під час арешту. Він наче відчував потяг до цієї заповітної речі. Бажання володіти нею стає для нього непереборним. І ось уже через роки знову лунають постріли. Падає мертвим вірний пес, захищаючи господаря, і сам Петро Гончарук. Ось фінал. Я зітер краплі з обличчя і тільки тепер відчув, як сирий холод охопив моє тіло під мокрою футболкою. Я вже давно тремтів, як у пропасниці. А темна постать пса так само нерухомо сиділа переді мною, гублячись у пітьмі. Тремтячими руками я обережно зачинив двері. І ось тепер цією рушницею володів я. Що це могло означати для мене? Та як не дивно, я розумів. Розумів завдяки Світлані. Без неї мої шанси дійти до суті дорівнювали б нулю. Через цю рушницю відбувся той самий перерозподіл нематеріальної енергії, в даному разі енергії зла. З допомогою цієї зброї протягом багатьох літ зло перекачувалося в одному напрямку – від Гаркуші до Петра Гончарука. Всі ці роки одна людина кривдила іншу, причому зв'язок з нематеріальним відбувався тільки через один і той самий матеріальний об'єкт – оцей старий Зімсон 907 року випуску, який дбайливо відреставрований, лежав зараз переді мною на столі. Першу порцію енергії було передано тоді, коли Гаркуша вбив старого Гончарука. Друге зло скоєно, коли її саму, сімейну реліквію Гончаруків, той же таки Гаркуша, назавжди відібрав у Петра. А далі? А далі пішло-поїхало. Хіба може бути більше зло, ніж смерть близьких та рідних людей? Дітей. Хіба може бути більше зло, ніж роки, проведені на чужій землі в неволі? У злиднях та приниженнях? Адже, якщо вірити сну, саме цю рушницю і підкинув тоді на горище хати Гончарука винахідливий Гаркуша.
І знайдена під час обшуку за іронією долі, саме вона знову стала причиною його подальших нещасть. Хіба може бути більше зло, ніж смерть вірного друга, яким, напевно, був для Петра його відданий пес? Мабуть, Гончарук уже й не вважав за особливе зло ту мить, коли, діставши кулю в груди, помирав у сирому весняному лісі наодинці зі своїм довічним ворогом і катом, втрачаючи останню надію на правду та помсту. Надію, яку забрав у нього Гаркуша з допомогою цієї ж таки рушниці. І ось тепер ця енергія кривди та зла, що протягом років старанно нагніталася з одного нематеріального простору в інший, рвалася, прагнула до рівноваги і готова була вибухнути. І важко оцінити наслідки цього вибуху, принаймні для мене. Я вдягнув свою білизну і вбрався в мисливський одяг, а після цього розібрав рушницю. Мій страх кудись подівся. Жах буває перед невідомим. Я ж тепер усе розумів. Принаймні так вважав. Мені було шкода, що все так сталося. Та назад не повернеш. Я ще раз густо змастив частину рушниці, загорнув кожну окремо в суху ганчірку, просякнуту мастилом, і поклав усе в великий поліетиленовий пакет, який міцно зав'язав. Я розумів, що мушу її позбутися, гадаючи, що тепер ніхто не міг володіти нею без небезпеки для себе. Шлях був далекий, тому лопату тягнути з собою не хотілося, і я причепив до пояса великого мисливського ножа. Вимкнувши світло, вийшов за двері. Він сидів тут. Зберігаючи дистанцію, я обійшов його збоку і попрямував до краю містечка. Лише раз мені закортіло озирнутися. Пес, як і належало, йшов за мною на тій самій відстані. Навряд чи його тепер варто так. Однаково так вигравався час. Поступово розвиднілося. У весняному лісі було свіжо і водночас парко. На пагорбах збирався ріденький туман, який зовсім не заважав орієнтуватися в незнайомих місцях. Швидка ходьба розігріла, і час від часу на схилах траплялися розсипи пролісків та інших лісових квітів. Це було дивовижно. Близько 4 годин я простував лісом і нарешті вийшов на пагорб, з якого виднілося село Надлісне. Напевно, о такій самій весняній порі тут стояв і Петро Гончарук, думаючи свою гірку думу, і не підозрював, що за кілька хвилин впаде у ці лісові квіти. Пес сидів поруч. Тільки здіймалися його боки, крізь які проступали ребра. Іноді мені навіть здавалося, що я чую його дихання. Взагалі, за останні години моє ставлення до цієї незрозумілої істоти змінилося. Я вже зовсім інакше дивився на нього. І все ж таки не міг без здригання бачити чорні отвори його очиць. Сівши боком до нього, я відпочив кілька хвилин. У лісі панувала тиша. Тільки пташині співи і наше дихання. Я скинув куртку, витяг з піхов ножа, відгріб ногою листя і заходився копати. Яма вийшла завширшки в дві долоні, довга,
завглибшки вище коліна. Я втоптав на дні землю і поклав пакунок з рушницею. Тут вона і зогниє років за 30-40. Від цього не врятують ні мастило, ні поліетилен. І все ж таки, зігнувшись, я зав'язав кінці мішка ще на 2 гудзи. А маленькі кінчики, що лишилися, зрізав ножем під самий вузол. Кинувши на пакунок шмат кори, я нагорнув викинуту землю, а зверху притрусив листям, так ніби тут нічого й не робилося. І тільки тепер розігнув закляклу спину. Він сидів поруч і дивився на мене. І коли ненароком я заглядав у його чорні діри, виникало жахливе враження. Цієї миті здавалося, що я не належу собі. Весь холонучи, я відводив очі. Таке відчуття неможливо витримувати довго. «Ну ось», – сказав я, – «роби з нею, що хочеш». Тепер треба було йти. І від думки про це моє серце знову стискалося. А що, як він не залишиться тут? Що, як знову піде за мною? Що тоді? Що б сталося тоді, я не знав. І тому, вдягнувши куртку, ступив крок назад. Він не ворухнувся. Я ступив ще крок. І ще. Він сидів на місці. Я зрозумів, що більше ми не побачимося. Все-таки мені важко було піти звідси просто так і назавжди. За якийсь рік, та що за рік, за якихось кілька днів усі дерева навколо стануть для мене незнайомими. Якщо я зміг би відшукати приблизно це місце, то навряд чи впізнав би дерево, під яким закопана рушниця. Ні, я нічого конкретного не планував. Я ніколи не збирався сюди повертатись і викопувати рушницю. Напевно, це був якийсь підсвідомий імпульс. І вийнявши ще раз ножа, я зробив на дереві, біля якого стояв, глибоку зарубку. Потім відійшов кроків на 10 і озирнувся. Пес нерухомо сидів на своєму місці. Я пішов до краю лісу, час від часу оглядаючись, все ще не вірячи у своє жадане звільнення. Коли піді мною застогнав диван, за вікнами була суцільна темрява. Гули ноги, йшла обертом голова, остання від ейфорії. Досі свобода була для мене абстрактною річчю. Тепер я зрозумів, що це таке насправді. Та я був надто змучений, щоб насолоджуватися радощами, і аби, як постеливши ліжко, провалився в рятівний сон. А сон став просто таки бальзамом на всі мої душевні рани. Мені наснилася Світлана. І як наснилася? Я сидів у неї вдома, на тій самій кухні. Ми пили каву і шампанське з цукерками. Святкували перемогу. І вона виявилася зовсім не такою. Кудись подівся той індиферентний вираз її обличчя. Вона сміялася, жартувала, раділа за мене. Ніколи б не подумав, що Світлана може бути такою. Це виглядало, наче якась казка. А потім вона запросила мене залишитися. Одного разу вона вже робила це, та я, дурний, відмовився. Хоча, власне, тоді мені було не до того, а тепер я залишився. Дивовижний сон.
У мене ніколи не було такої жінки. Ми кохалися довго, і хотілося, щоб цьому не було кінця. Я не міг сказати, скільки реального часу це снилося, але здавалося, що цілу ніч. А Світлана все дивувала і дивувала мене. Як я хотів, щоб це не закінчувалося ніколи. Але вона раптом вирішила провести невеличкий сеанс гіпнозу. Щось пояснювала мені, а потім сказала: «А на рахунок три...» Зіпсувала такий сон. Шкодувати було про що. Кілька хвилин я лежав, перетравлюючи свої враження. Та за вікном давно був білий день. І час уже вставати. Я глянув на годинник і присвиснув. Друга година, оце так дав. Хоча, власне, з такою жінкою можна спати і довше. Цей каламбур мені сподобався, і я бадьоро зіскочив з ліжка. А щоправда, мій годинник, напевно, барахлив. Я давно його не перевіряв, навіть дата на циферблаті збилася. Але настінний годинник також показував другу. Ха, що б сказала Світлана, почувши розповідь про мій сьогоднішній сон? Ну, звичайно, я розповім їй. От тільки коли... Не сьогодні і не завтра, це точно. Я не міг наважитись подзвонити їй так скоро. Моя перемога вимагала перевірки, підтвердження часом. І в першу чергу потребував цього я сам. Лист, написаний мною, залишений у книжковій шафі Світлани, начисто вилетів з голови. Вона ж могла його знайти саме зараз. Я зіскочив з ліжка і запхав постіль у шафу. Хотілося діяти. Вдягнувши спортивний костюм та легку куртку, я вискочив на весняне повітря. Самопочуття було на диво бадьорим. Мені вдалося таки добре виспатися. Чомусь тільки скиміла права щока. Напевне, я відлежав її під час довгого сну. І ще одне – мене переслідувало відчуття якогось знайомого і дуже нехарактерного для мого житла запаху. Що це за запах? Його тут ніколи не було. Опинившись на дворі, я зрозумів, що джерело його не в кімнаті. Запах ішов від мене самого. Невелика лісопосадка починалася відразу за метеостанцією. Я побіг туди і почув, як розчиняється вікно. «Юрію Михайловичу!» – почувся крик. Лаборантка Оля махала мені рукою. «Годі бігати! Працювати хто за вас буде? Звідти!» «Післязавтра побачимось!» – прокричав я на ходу, махнувши рукою у відповідь. До кінця моєї терміново взятої відпустки за свій рахунок залишався ще один день. «Майте совість, Юрію Михайловичу!» – почулося здалеку. «Я за вас!» Ну, далі я вже не чув. Погода була суха, тепла, настрій прекрасний, біглося легко. Пробіжка затяглася надовго, потім була прогулянка, а між ними – обід. Виявилося, що в мене непоганий апетит. А ввечері я знову пішов гуляти. Я шукав його, але пса ніде не було. Я міг спокійно жити. Шкода тільки, що відвик від цього. Та надолужувати було не так уже й важко. Готуючи вечерю, я глянув у газету.
Ну, треба ж так випасти з життя. О, виявляється, сьогодні київське «Динамо» грає перший весняний матч розіграшу Кубку чемпіонів. Вечерю я відразу покинув. Матч тривав уже 10 хвилин. Вчасно я схаменувся. Біди негаразди забуваються скоро, і я вже від душі розпікав себе за те, що мало не пропустив такого футболу. Але після збудження настало розчарування та подив. Ніякого матчу не показували. Я перемикав канали і обурено сопів. Напевно, перенесли час трансляції. А так схотілося раптом гарного футболу. І сівши вже за вечерю, я не витримав і смикнув до телефону. Найзапеклішим з уболівальників, якого я знав, був той самий Григорій. «Привіт, старий!» «Здоров! Як поживаєш?» «Нічого, може бути. А ти-то як? Куди пропав?» «Як утік з лікарні, то тільки тебе й бачили. Ні, щоб з доктором пляшку коньяку випити для годиці або хоч горілки. Ой, старий, якби ти знав, чи до горілки мені було?» «А що таке?» «Та вже нічого, все гаразд. Ти от мені краще скажи, чому футболу не показують? Перенесли чи що?» «Який ще футбол?» – не зрозумів Григорій. «Ну ти що, з дуба впав? Як який? Кубок чемпіонів!» «Тю, ти що, п'яний? Зіграли вже?» В його голосі чулася якась недовіра. «От чорт, пропустив», – подумав я. «А хоч як зіграли?» «Нормально. 2-1. Виграли. А ти що, не чув? Та цілий день в усіх новинах показують». «Як цілий день?» – я не зрозумів. «А коли ж вони грали?» «Вчора, в середу, 6 квітня». Григорій не міг собі уявити, що я цього не знаю. А я стояв, зіпершись на стіну, і тер слухавкою лоба, не розуміючи анічогісінько. Крім одного, Григорій хотів сказати, що середа, 6 квітня, була не сьогодні, а вчора. «А що ж тоді сьогодні?» – з дурнуватим виглядом запитав я. «Тю, 4-7, – відповів він і додав. «Квітня! Ти що, з запою вийшов?» «Ти впевнений?» – перепитав я. «Знаєш, скільки разів я дату на роботі пишу?» «Ну, добре», – сказав я. «Бувай!» – і поклав слухавку. «Ні, це якесь безглуздя. Я перемикав з каналу на канал. Передачі збігалися з відповідними у програмі на 7 квітня». Залишалося тільки здивовано похитати головою. Відразу пригадалася сьогоднішня репліка лаборантки, яка кричала мені з метеостанції. Адже я зрання вже повинен був працювати. А замість цього без того... Дивився. Я глянув туди в понеділок, 4 квітня, збираючись зробити крок відчаю в темряву, просто в лапи монстра, який переслідував мене. Так, я вважав цей день фатальним для себе і подивився на календар. Це було 4 квітня. Тієї ж ночі мені наснився той дивний сон, що врятував мене. І прокинувшись зранку 5 квітня, я пішов у наглісне, де в лісі закопав рушницю. Це сталося у вівторок, 5 квітня, тобто вчора. А сьогодні
ні багато, ні мало вже четвер. 7 квітня. Що за маячня? Куди поділася ціла доба? Я що, спав майже 2 доби? Такого не могло бути. Якщо я не заплутався в числах, то виходило, що повернувшись з лісу і заснувши приблизно о 8 годині вечора 5 квітня, я прокинувся о 2 дня 7 квітня. Доба і 18 годин? Ну невже таке могло статися? Я згадав, що мені доводилося читати про те, як виснажені, тривалий час позбавлені сну люди спали дуже довго, але щоб майже 2 доби? Такого, чесно кажучи, не чув. Це було круто. Та разом з тим, я прекрасно розумів, яке нервове навантаження довелося витримати моєму організму. Напевно, на межі можливого. То чого ж дивуватися, що він потребував термінового відновлення? Він його дістав. Я почувався надиво свіжим, до того ж мав гарний апетит, адже принаймні 1,5 доби не їв. Моє звільнення було реальним. Хоча наступні дні я провів у хвилюванні та тривожному очікуванні. Цей стан періодично повертався і повертався до мене. Та переживання виявилися безпідставними. Він не з'явився ні завтра, ні післязавтра, ні за тиждень. І все-таки я чекав і хвилювався. Хоча це вже ніщо порівняно з пережитим раніше. Ніби зник величезний важкий камінь, що висів наді мною будь-якої миті, загрожував упасти і розчавити мене своєю вагою. Щодня я прокидався з усе більшим бажанням жити. А щовечора лягав спати з усе звичнішим відчуттям спокою, радіючи можливості відіспатися за всі минулі ночі. Перед сном я гуляв, ходив перед містям, усвідомлюючи, що я сам один, і нічия чорна тінь не йде більше за мною. Я зрозумів, що означає жити без страху, без постійного відчуття небезпеки та приреченості. Яке це щастя! Раніше я не цінував і не розумів цього. І тільки під кінець тижня я вирішив подзвонити Світлані. Тепер я вважав, що можу це зробити. А взагалі, я добряча свиня. Тиждень блаженно насолоджуватись життям, забувши, що вона, напевно, хвилюється за мене. Звичайно, вона повинна була хвилюватися. І тут я згадав про лист. Боже, вона ж могла знайти його. Може, вже знайшла. І зараз думає, що мене, мабуть, уже немає в живих. Дивно. Але сталося так, що я не залишив їй номера свого телефону і позбавив таким чином можливості знайти мене в разі потреби. Я виявився черствою, нечутливою істотою, худобою. Розпікаючи себе від душі, я накинув куртку і побіг на роботу. Розмова могла бути довгою, і я не хотів намотувати рахунок на свій телефонний номер. А навколо буяла справжня весна. Значно потеплішало. На чорному небі розсипалися пшоном мільйони зірок. Світив повний місяць. Я відчинив двері метеостанції і з завмиранням серця набрав знайомий номер. Там довго ніхто не брав трубки, і ось нарешті тихе «Ало?»
Світлана? Так. Добрий вечір, це я. Юро, це ви? Господи, куди ж ви пропали? Чому? Я вже почала хвилюватися. Думала розшукувати вас. Ви ж навіть не залишили своїх координат. Що сталося? Чому ви не дзвонили? Я розумів, що це непорядно, але нічого не міг вдіяти. Мені було приємно усвідомлювати, що вона переживає. «Все гаразд», – сказав я. «Тобто? Все скінчилося. Ми перемогли. Все. Розумієте? Я боюся повірити, але здається це так. Вже близько тижня я живу нормальним життям». «Ви кажете правду?» «Слава Богу!» В її голосі чулася радість і навіть недовіра. «Але чому ж ви не подзвонили, не приїхали? Ви ж знали, що я хвилювалася за вас?» «Знав», – відповів я. «Пробачте». «Не пробачу, навіть не сподівайтеся, доки не приїдете і не розповісте все до найменших подробиць». «Але стривайте, після останньої нашої зустрічі в нас ще не було конкретного шляху до вирішення проблеми. Ви що, знайшли його? Скажіть, ви самі його?» «Не применшуйте своїх успіхів. Та в будь-якому разі я за вас рада. Коли ви приїдете? Я хочу все знати. Це, розумієте, найзначніше з усіх моїх досліджень. А потім мені просто дуже цікаво, і я хотіла би вас бачити». «Розумію», – відповів я. «Будьте впевнені, я розповім вам цю фантастичну історію в усіх барвах. Але я повинен переконатися, що все справді скінчилося. І тоді я обов'язково приїду і розповім вам усе. Тільки от не знаю, як буду вам дякувати». «Пусте», – заспокоїла вона. «Цукерки та шампанське ще стоять у буфеті. Приїжджайте швидше, я чекатиму». «До речі, ви так несподівано подзвонили, що я навіть розгубилася і щось таке кажу. Ми вже з вами були на «ти»?» «Справді», – погодився я. «Просто я боявся здатися нахабним». Світлана весело засміялася. «Ха-ха, не бійся! Від мене важко сховати навіть свої потаємні риси характеру. Чого-чого, а нахабства в тобі немає». «Не знаю, не знаю. Я перебував під тягарем важких обставин і ось звільнився. Хто знає, чого тепер можна від мене чекати? Не здивуюся, якщо мені навіть забагнеться позалицятися до тебе». Я почервонів. Усе-таки мені було важко поводитися з нею, наче зі звичайною жінкою. Надто багато чим я їй був зобов'язаний. І все ж, цей несподіваний каламбур робив 1-0 на мою користь. Але Світлана не залишилася в боргу. «Я також не здивуюся», – сказала вона. «Хіба я не приваблива жінка?» Це було 1-1. Мені лишилося тільки запевнити її в цьому, висловивши сподівання на швидке побачення. «До зустрічі», – сказав я. «І ще раз дякую». Поклавши слухавку, вийшов з будинку. Я вирішив чекати ще тиждень, тому що був упевнений, що це необхідно. І тиждень перетворився
на рік. Мені було легко і радісно. Але разом з тим я нічого не міг робити і тинявся, як примара, не знаючи, куди себе подіти. Всі мої думки сконцентрувалися на одному. Упевненість зростала щодня. Я знав, відчував, що він не повернеться. Мені залишалася у цій справі тільки одна невеличка заключна дія. Я повинен узаконити утрату рушниці. Доведеться знову звертатися до Сергія, написати заяву, що загубив рушницю на полюванні, або що її вкрали. І все. А весна набирала силу. Дуже рано запанувала тепла погода. На деревах, кущах понабухали бруньки. І ось-ось вже мали з'явитися перші гострі липкі листочки. Майже по-літньому пригрівало сонце. Цієї чудової погоди я блаженно сидів під хатою, і наче кіт мружився на сонці. Уявляв собі, як поїду до міста, до Світлани, і як їй усе розповім, і що їй скажу. Я упіймав себе на тому, що все частіше думаю про неї, і мені це приємно. Не викликало сумніву. Зустріч з нею мені подарував щасливий випадок. Я зобов'язаний їй усім. І навряд чи колись зможу з нею розрахуватися за це. А можливо, це не випадково, що вона приснилася мені в тому сні, який врятував мене. І вона була там ніби моєю дружиною. Хоча обоє ми виконували ролі зовсім інших людей. І все ж таки, мені наснилася не якась інша жінка, а саме Світлана. Щоправда, наша з нею історія закінчилася так трагічно. Я мимоволі почав пригадувати події того сну. Була така ж, як зараз, весняна теплінь. Цвіли вишні. І ось тут, між деревами, вона розвішувала білизну на мотузку. Коли почувся отой фатальний гуркіт машини, зовсім як зараз, коли по вулиці з того боку будинку проїжджає машина. Тільки тоді вона несподівано зупинилася. Мотор раптом зменшив оберти, і машина справді зупинилася. Я почув, як клацнули дверцята брами, і якісь люди вже йдуть сюди, вздовж будинку. Асоціація з тим жахливим сном була настільки чіткою та несподіваною, що я мимоволі нахилився вперед, підводячися з лавки, згадуючи, як тоді, у вісні, наче прикипів до місця, нездатний ступити й кроку. З-за рогу будинку з'явилися люди у формі. Мене наче прошило струмом, який, здавалося, пройшов просто крізь серце. І першої миті я буквально скам'янів, не в силах збагнути, що діється. А наступної? Та ні, минула не одна мить, поки я зміг щось усвідомлювати та розуміти. Це був Сергій. І з ним ще один, у формі. Позаду стояв третій, вдягнутий у цивільне. До нього і прикипів мій погляд автоматично. Але я не спав. І це був не Гаркуша. Просто міцний чоловік моїх років з чорними вусами в шкіряній курці. А переді мною в міліцейській формі стояв Сергій. «Це ти?» «Ну ти даєш!» Вдалося нарешті збентежено вимовити мені. «Як тебе занесли сюди? Як ти мене знайшов?» «А хто це мав бути?» – в свою чергу запитав Сергій. «Та ніхто. Я знітився. Проходьте, сідайте». Я ніяк не міг опам'ятатися. «Просто найменше чекав побачити тебе, але я радий. Я тут сиджу і не знаю, де себе подіти, тож ви мене трохи розрадите?»
«А чого ж ти так не знаєш, де себе подіти?» – знову спитав Сергій. «Та так чогось нудно. Я не розумів, куди він хилить. Добре, що заїхав. Ходи, допоможеш мені готувати на стіл, а твої колеги посидять у садочку, доки ми поратимемося, а тоді відсвяткуємо зустріч». Я подивився на тих двох, але вони прогулювалися подвір'ям з найіндиферентнішим виглядом, не звертаючи на мене уваги. «Готувати нічого не треба», – сказав Сергій. Вираз його обличчя був якийсь не такий, і він увесь час намагався не зустрічатися зі мною поглядом. «А до хати давай зайдемо. Треба обсудити дещо». І говорив Сергій якось дивно. Ми зайшли до хати. Я запропонував йому крісло. Сергій завалився в нього і лише тепер подивився на мене. «Такі справи», – похмуро сказав він. «Потрапили ми з тобою в неприємну ситуацію. І треба сказати, дуже неприємну. Особливо я, тому що своя сорочка, ну, ти ж знаєш». Від несподіванки я витріщив на нього очі і мовчав. «Так от», – продовжував він, – «не буду вдаватися у подробиці, але все пов'язано з твоєю ідіотською рушницею і твоїми ненормальними захопленнями. Ну, ти пробач, що я так висловлююся, але я, як уже казав, маю неприємність. Ще й з твоєю допомогою. І це мене дуже непокоїть. І хоч ми з тобою друзі, але коли йдеться про важкі злочини і мені шиють корупцію, то тут, сам розумієш, не до дружби. Така ж в мене робота. А втім, я буду радий, якщо ти виявишся невинним». «Я?» – мені перехопило подих. «Невинним? У чому я маю бути винним?» «Ну, послухай, не смикайся». Сергій нахилився до мене. «Більше я тобі нічого пояснювати не буду. Мені потрібне одне – знати, де ти був і що робив 7 днів тому. А саме 6 квітня від 18 до 21 години. Тобто, чи є в тебе алібі? Ти розумієш мене?» Не знаю, чи я що розумів, але розгубився й обурився. Для мене Сергій залишався старим шкільним товаришем. І важко було уявити, що він приїхав для того, щоб в чомусь підозрювати, допитувати або арештовувати мене. Але водночас несподівано опанувала якась приреченість. Я зрозумів, щось сталося. І це щось пов'язане з моєю рушницею, якої зараз у мене не було. «Послухай, ти вдираєшся до мене, нічого не пояснюєш і хочеш, щоб я звітував тобі, що і коли робив? Ти що, з глузду з'їхав? А що, як я тебе просто пошлю кудись подалі разом з твоїми запитаннями?» Сергій спохмурнів. «Ти, я бачу, ще нічого не зрозумів. У кращому разі. А в гіршому – ти хороший артист. Але якщо і так, то ти пізно схаменувся, і твоя перша реакція на нашу появу була досить природною». «Моя реакція?» Я пригадав і уявив собі вираз свого обличчя під час їхньої появи. Звідки він міг знати, на що була та реакція? Він думав щось своє. І перший зимний вітерець крадькома заповз мені в душу. А Сергій тим часом вів далі. «Хоча стривай, дещо я тобі таки поясню. Ну, ти, звичайно, можеш послати мене під 3 чорти, оскільки я й справді не маю ніякого права допитувати тебе. Але я б не радив. Я тут лише як приватна особа, хоч і у формі. А друзі твої також приватні особи?» – перебив я. «І вони приватні», – відповів Сергій. «І приїхали сюди на моє прохання,
щоб допомогти врятувати мою задницю від можливих неприємностей. Вони досить міцні й круті хлопці, а у цього, що в курці, ще й кобура під пахвою. Це я просто до твого відома. От я й дожився, твердо сказав я, дивлячись просто йому у вічі. Послухай мене, сказав Сергій. Нам з тобою зараз не до амбіцій. Зрозумій одне. Друг ти мені чи не друг, а в нас є один критерій – винен ти чи ні. І якщо ти винен, я мушу це знати. А далі вже діятиму за обставинами. Якщо я помилюся, то можу дуже постраждати. Так уже склалося. І, до речі, завдяки тобі. І хай який ти мені друг, але це ще не доводить, що ти не винен. Я не можу цього знати. Після отих твоїх рушничних справ, після того, як я, виконуючи твої забаганки, ходив до карного відділу і розпитував про твою ідіотську залізяку, порпав архіви і давав дурні пояснення, для чого мені це потрібно, на мене падає мало не підозра у посібництві злочину. Ти знаєш, що у нас там зараз робиться? В нас іде кампанія боротьби з негативними явищами. З організованою злочинністю, розумієш? З корупцією. Ти знаєш, що це таке? Ага. Ні, ти не знаєш. Я тобі поясню. Це коли на обласний відділ внутрішніх справ налітає багато гучних комісій, які створюють ще більше галасу лише для досягнення однієї мети – знайти цапа від Бувайла. І мені, як ти розумієш, бути ним зовсім не хочеться. Так от, повертаючись до наших проблем, я автоматично втрапляю в кепську ситуацію. Я не можу знати, напевно, як далі розвиватимуться події. Тому якщо ти до цього не причетний, то доведи мені. «Та до чого? До чого я повинен бути непричетний?» – закричав я. «До вбивства, голубе!» – відповів Сергій, і в мене все обірвалося всередині. «До вбивства?» Уся ця містика, що діялася останнім часом навколо, геть чисто вибила мене з колії. Примусила мислити іншими категоріями, забути реальне, земне, звичайне. І ось несподівано виявилось, що існують такі цілком відомі звичні речі, як держава, закон, міліція. О, Господи! Невже хтось бачив, як я закопав свою рушницю і скористався нею, і вона випливла в якомусь тяжкому злочині? Але ж ніхто цього не бачив. Ніхто, крім безокого пса-привида, не може бути. Коли ж це скінчиться? Хоча ні. Тут все ж таки проглядалася якась невідповідність. Якби з моєї рушниці хтось скоїв убивство, мене відразу б загребли. Адже на ній є номер, який записаний у картотеці в обласній міліції, і за ним закріплено моє ім'я. Та до мене відразу нагрянули б зі справжнім допитом. І вже не приватні особи. Такого не могло бути. Але ж у будь-якому разі в мене її немає. Вона закопана в лісі. І зараз Сергій запитає, де моя рушниця? І що? Що я йому скажу? Немає? А де? В лісі? А чому? А я що скажу? Розповім йому байку про чорного пса? Тоді він уже не буде приватною особою. І зі мною почнуть говорити офіційно.
Що я наробив? Ну, спробуй, поясни їм, чому я саме тепер закопав свою рушницю в лісі. Або, припустімо, загубив саме зараз і не повідомив про це. Все, кінець. Я пропав. Так ти згадаєш нарешті, де був 6-го числа увечері? Сергій дивився на мене, і в його очах читалися суворість і запитання. Мої ж очі, напевно, бігали. Що я мав робити? Думки роїлися в голові. Моя рушниця. Я пропав. Але що все-таки я робив? Коли він казав? 6-го? Від 6-ї до 9-ї вечора? За всього бажання я не міг цього пригадати. А що ж я міг робити? Гуляв? І хто міг мене бачити? Скоріше за все, ніхто. Адже я намагався цими днями бути сам, щоб переконатися, що пес покинув мене назавжди. Як же мені згадати? Минув майже тиждень. Стоп! Я згадав. Я... Зірвався було я з місця, але відразу осікся і замовк. Радість виявилася передчасною. Моя згадка нічого мені не давала. Я спав. Так, я спав. Спав майже 2 доби. О, Господи! Моє алібі кануло в прірву. Тепер у мене не було ніякого алібі. Зараз він про це дізнається, тоді попросить мою рушницю, а тоді я загруз. Загруз так, що годі було й думати видертися. Потрапити з дощу та під ринву. Ну, за що мені таке? Я терміново мав щось вигадати, щось достовірне, щось воістину геніальне. Навіть Гаркуші вдалося зробити собі алібі. Він знайшов 2 свідків. А я не винен. Та де ж мені їх узяти? Де взяти отих свідків? Адже я спав. Спав мирно і безтурботно, як і належало після праведних трудів. Мало того, ще й насолоджувався еротичними снами. Мимоволі пригадалося обличчя Світлани. Її фігура, слова, рухи. Навіть забулося на якусь секунду, для чого я поринув у ці спогади. А наступної миті я наважився на божевільний ризик. Свідомо. Тому що інакшого виходу не бачив. «У мене все-таки є алібі», – сказав я. «Ти так несподівано наскочив на мене, що дивно, як мені вдалося це пригадати». Весь цей час погляд Сергія був недовірливий, навіть насмішкуватий. Він бачив, як довго я згадував. «Ну-ну, і де ж ти був?» – не приховуючи сарказму, ще раз запитав він. «Я був у однієї жінки». «Це добре!» – тепер у його словах чулася насмішка. «Я радий за тебе!» «Але, як ти сам розумієш, твоїх слів замало. Я повинен з нею познайомитися». «Розумію», – сказав я. «І хто ж вона така? Де живе?» «У вашому місті», – відповів я. «Звати Світланою». І тут у мене народилася надія. Зараз відразу він мусить побачитись і переговорити з нею, щоб перевірити мене. Звісно, мене він тут не залишить, адже я можу її попередити по телефону. Він потягне мене з собою. Я повинен був якнайшвидше забрати їх звідси, до того, як вони поцікавляться моєю рушницею. Бо якщо він спитає про неї, всьому буде кінець. Йому не знадобляться вже ніякі свідки. Зараз це основна проблема. А далі, можливо, дорогою, мені вдасться оговтатися і щось придумати. А потім уся надія буде на Світлану. Якщо зорієнтується, якщо зрозуміє, якщо вона схоче мені допомогти. Але чи мав я право сподіватися на це?
«Яка в неї адреса?» – запитав Сергій. «Адреси не знаю, ми не листувалися. Може, хіба що показати?» «Ну, звичайно», – погодився він. «Але ти мені ще розповіси, що ви там робили, про що говорили. Адже я повинен добре перевірити, чи ти кажеш правду». Тепер уже він просто знущався з мене. Він мені не вірив. «А як ти гадаєш?» – спитав я. «Що ми там могли робити?» «Ну, треба думати, кохалися», – делікатно уточнив Сергій. «І про що ж ви говорили?» «Ну, ні, про що таке?» – відповів я. «А, власне, на розмови часу не було. Я поспішав до поїзда». «Може, ти й квитка маєш з числом?» – поцікавився він. «Ні, не маю».«Твоя фотографія?» І тільки після цього я відчув глухі удари, від яких пульсувало десь аж у горлі. Він дав промашку на моє щастя. Я знайшов фотокартку, і ми поїхали. Друг у цивільному вів машину досить упевнено і на значній швидкості. Очевидно, йому не заважала кобура під пахвою, і він не боявся ДАІ. Інший колега сидів поруч з ним, спереду. Іноді вони про щось перемовлялись. Ми з Сергієм їхали ззаду і практично всю дорогу мовчали. Це була друга його помилка. Він дав мені спокій зі всілякими розмовами, і мій мозок виявився звільненим для роботи. Я повинен був щось придумати. Обов'язково щось придумати. Я мусив вигадати йому своєрідну пастку, в яку б він, нічого не підозрюючи, потрапив. А Світлана дістала наводку, аби правильно все зрозуміти і мати змогу виручити мене. Я напружено думав. Але нічого не складалося. Дорога спливала дуже швидко. Я намагався згадати про нас зі Світланою щось таке, що могло б дати їй підказку – та все це не годилося. Ми заїхали в місто, і мені довелося вказувати дорогу. Стало ще важче. Рятівна думка прийшла чи не останньої миті. Машина зупинилася у дворі, клацнули дверцята Ниви. Я взяв за руку Сергія, який уже намірився вилазити. «Слухай, є тут одна проблема. Думав, чи казати тобі. Все це для мене складається так неприємно і непевно. Ну, словом, я не можу заручитися, що вона схоче мені допомагати. Розумієш, наша зустріч, про яку йдеться, була останньою. Я дуже непорядно повівся з нею, як і з жінкою. Вона давно вже мені набридла, і я вирішив, що час з нею зав'язувати, та якось не було рішучості на цю розмову. Знаєш, вона ставилася до мене дуже серйозно. Можливо, я несвідомо давав їй якісь надії. Словом, я вчинив з нею не по-джентльменськи. Мені забракло духу на розмову, і я просто вирішив зникнути. А їй залишив листа. Якщо вона вже знайшла його, то я, напевно, зараз для неї просто ворог. Розумієш? А ворогам іноді є бажання помститися. Ось так. Зважай на такі обставини, коли спілкуватимешся з нею. Сергій запитливо дивився мені в очі і намагався зрозуміти, брешу я чи ні. Хоча я бачив, що після моєї розповіді в нього ворухнулося якесь співчуття. Очевидно, проблеми з жінками були знайомі і йому. «І де ж ти сховав того листа?» В його словах усе ж таки вчувалися інтонації сумніву. У книжковій шафі, на третій згори полиці.
Він не сказав нічого. У мене все-таки з'явився якийсь шанс. Зараз він увійде і закидає її запитаннями. Ну, ясно, вона не видасть сходу те, що мені хотілося б. Скоріш за все, Світлана просто не зрозуміє, чого від неї хочуть. І нове хвилювання охопило мене, коли масивна Сергієва фігура зникала у дверях під'їзду. Надто мало надії, навіть якщо вона схоче ще раз мене врятувати. Я любив читати детективи і розумів, що мало відбутися на горі. Звичайно, він не спитає її, чи був у вас оцей громадянин тоді-то й тоді, і чи справді ви з ним кохалися. Ні. Він запитає інакше. Щось на кшталт, а чи знаєте ви цього громадянина, і коли, і де ви бачили його востаннє? Якщо навіть припустити, що вона попаде пальцем в небо, він тоді запитає, а як, припустімо, відбувалася ваша зустріч? Що ви робили? Про що говорили? І тут мої шанси, зрозуміло, дорівнювали нулю. Щоправда, залишалася маленька, ну, зовсім маленька надія на той лист. Якщо він все-таки схоче дати мені шанс, то повинен обов'язково запитати ще й про лист. І прочитавши його, його можна зрозуміти і так, як я представив йому. Тоді він має поставити їй якісь додаткові запитання і, можливо, десь проколиться. Адже детектив з нього слабенький, це очевидно. Та інтуїція підказувала мені, що дива не станеться. Але найприкрішим для мене було те, що тепер Світлана знатиме, кому вона допомагала, кого рятувала. Тепер я буду для неї сумнівною, темною людиною, кримінальним елементом, злочинцем. О, ні! Невже вона може йому повірити? Мої охоронці сиділи спереду, боком до мене, притулившись спинами до дверцят машини. Так, до вбивці небезпечно сидіти спиною. Хай навіть ти тричі крутий із пістолетом. Дивно, але моє хвилювання поступово вщухало. Напевно тому, що я зрозумів свою безвихідь. Не було того всеохопного жаху, до якого я звик останнім часом. Мені не вірилося. Я не хотів розуміти, що можу бути покараний за чийсь злочин. Але зараз мене чекав провал. І ось-ось має заваритися така каша. Минуло більше півгодини. У машині залягла тиша. Мої охоронці дивилися в нікуди. Але я розумів, що вони спостерігають за мною. Якщо так, то мені немає чого турбуватися. Мій вигляд випромінював спокій, ну, принаймні, мені так здавалося. І тільки б не видати себе в той момент, коли розчиняться двері під'їзду. Я завбачливо стулив повіки і привалився потилицею до вікна. Невинній людині немає за що переживати. Вона може спокійно спати. Будинок був великий, 9-поверховий. Постійно стукали двері, коли виходили та заходили його мешканці. Напевно, від цих стуків-грюків мої повіки здригалися. Мої вуха відмовлялися вірити почутому. «Отже, я вільний?» – запитав я. «Ти був би вільний поки що, навіть якби вона не підтвердила того, що ти сказав. Але я гадаю, в такому разі ненадовго. Я ж казав тобі, що виступаю суто як приватна особа. Мені потрібно було лише знати, винен ти чи ні, щоб бачити, як поводитися».
Арештовувати тебе зараз ніхто й не збирався. Хай би це робив той, хто повинен. Ну, просто було б несправедливо. Погодься, якби я постраждав у даній ситуації. Ти згоден? Згоден, відповів я. То їдемо до тебе, чи ти лишаєшся? Ні, дякую, сказав я. Подорожі в такій приємній компанії роблять чоловіка нездатним до кохання. Та й забирати ваш дорогий час також незручно. Я відкинув переднє сидіння і виліз з Ниви. Я сам. Не турбуйтеся про мене. Я розвернувся і пішов геть. Але Сергій кинувся і наздогнав мене. Ну, почекай. Слухай. Ну, зрозумій мене, Юрко, ти не повинен ображатися. Ти не уявляєш, що в нас там тепер робиться. Це пекло. Нова політика. Страхітливі комісії буквально риють землю під собою, викорінюють корупцію. А наші? Копають одне під одного. Кожний лізе до гори і все по чужих головах. Це жах. Ти там сидиш один у своїй дірі, міряєш, скільки дощу за день випало, і все тобі по цимбалах. Ти не знаєш, що це таке. Уяви собі, у цій ситуації фігурувати десь навколо такого бруду. Ти усвідомлюєш, що я забруднився об це завдяки тобі? Ну, звідки, скажи, я міг знати, винний ти чи ні? Та й поводився ти, погодься, дуже дивно. Чого ти так перелякався, як ми приїхали? Ти розумієш, що я міг позбутися всього, і що навіть тепер неприємності для мене ще не скінчилися, і смороду навколо цього ще вистачатиме. Розумію, сказав я. Все нормально, і я не ображаюся. Просто дуже перехвилювався. Ну все, бувай. Я подав йому руку і пішов геть. Та за якусь мить я сам кинувся за ним. Сергій уже підняв ногу, сідаючи в Ниву, і оглянувся, побачивши мене. Слухай, сказав я. Ну скажи ж хоч, що сталося? В чому ти мене підозрював? Що за вбивство? Сергій посміхнувся і закрив дверцята. Вбили того кадра, що мав рушницю до тебе. Гаркушу? Це в мене вихопилося саме. Сергій викотив очі. Звідки ти знаєш? Я ж не називав тобі його прізвища. Я їздив тоді у Надлісне, відповів я. Фанат, сказав Сергій. Ти все-таки погано закінчиш. Але я вже цього не чув. Настільки був вражений звісткою. Гаркушу вбито. Отже, Гаркушу все-таки вбили, вголос подумав я. Все-таки? Перепитав Сергій. Чому все-таки? Поїдь у Надлісне і дізнаєшся сам, порадив я. А ще краще, хай поїде той, хто розслідує справу. Якщо він порядна людина, то в нього пропаде тяга до пошуків убивці. Сергій промовчав, запитливо дивлячись на мене, але вже без підозри, з суто професійною зацікавленістю. «А як це сталося?» – запитав я. «Ну, якщо, звичайно, не службова таємниця». «Ось це якраз і цікаво», – він загадково зиркнув на мене. «Постріл з мисливської рушниці 12-го калібру практично в притул. Кажуть, була заряджена картеч. Голову рознесло на шматки. Стріляли в обличчя спереду. До того ж, що цікаво, в момент пострілу він лежав на підлозі, в себе вдома, в передпокої, горілиць, з руками по швах. А разом з тим судмедексперти встановили при розтині, що за кілька секунд до пострілу в нього стався інфаркт міокарда і розрив серцевого м'яза. Отже, по суті, заряд він отримав, будучи мертвим. Переляк. Можна було й не стріляти. Отакі цікаві обставини цього злочину. Хоч детектив пиши. Розповідаючи все це, Сергій уважно дивився на мене і спостерігав за моєю реакцією. Та я не боявся. Я був непричетний до цього. Точніше, непричетний безпосередньо.
Виявляється, цей кадр практично не сидів. Я не знаю обставин тієї попередньої судової справи. Проживав до останнього часу в сусідній області і вважався на момент скоєння вбивства, ким би ти думав, учасником війни. Хоч у бойових діях, кажуть, і не брав участі. Ну, є такі прирівняні категорії. Того й стільки галасу навколо цього. А ще спілка ветеранів підключилася, преса і все таке. Справа-то політична, коли ветеранів війни серед білого дня вбивають. І все як на гріх під теперішні події. «Замовне вбивство!» – кричать. Він похитав головою, не знаходячи слів. «Ай, бачив би те замовне вбивство! У діда три курки на подвір'ї та 2000 купонів у банці з-під какао. Якраз вистачить на ще одну таку банку. А фарс розіграють на цілу країну. От тільки кілера знайдуть...» Він криво посміхнувся і сплюнув. «Ха, мудаки!» Важко було перетравити цю інформацію всю одразу. «А мене ще будуть чіпати? Офіційно?» «Не знаю», – відповів Сергій. «Може й ні? А чого тобі боятися?» Я провів поглядом червону ниву, що від'їхала від будинку, і подивився догори. Світланині вікна виходили з іншого боку. Я не міг їх бачити. Які слова я повинен був їй сказати? Як дякувати за те, що вона якимось дивом зуміла для мене зробити? Цього я не знав. Не знав я й того, що ніякого дива насправді не сталося. Що півгодини тому у квартирі на 6-му поверсі Світлані зараз на мені висіли інші термінові справи. Я мав довести все до кінця. Моя рушниця повинна була стояти в сейфі якнайшвидше, до того, як нею хтось поцікавиться. Саме для цього належало використати несподівано дарований долею тайм-аут. Я дістався додому автобусом, переодягнувся, узяв лопату без ручки і за 4 години швидкої ходи був на місці. Легко знайшов дерево з зарубкою. Смеркало. Я був сам. Так і стояв серед мовчазного лісу, не наважуючись копати. Невже це замкнеться в зачароване коло? Невже мене знову почнуть переслідувати містичні сили? Цього б я більше не витримав. Але ж відплата відбулася, Гаркуша мертвий. То до чого ж їм тепер я? До чого їм тепер ця рушниця? Всі вони у царстві тіней, а ми тут. І я швидко відкопав яму. Витяг шмат кори, кинутий зверху, і, діставши пакунок, поклав до валізи. Весь зворотний шлях мене супроводжувала самотність. Лише зачинивши за собою двері та впавши в крісло, я відчув спад нервової напруги. Напевно, це був кінець взагалі усіх моїх пригод. У всякому разі, я сподівався. Але поспішати з висновками не хотілося. А втім, я не помер від страху. Мене не роздер безокий привид. Моя рушниця не загнила в землі, а залишається мені для подальшого користування. І навіть якщо припустити, що зараз за вікном загуркотить мотор і зупиниться машина, я встигну зняти поліетилен і покласти її до сейфа. Усе. Я роздер пакет, оскільки вузол виглядав надто міцним, і колупатися мені з ним о 2-й годині ночі не хотілося, і витяг рушницю. Її стволи блищали під свіжим мастилом. Вона не гнитиме в землі.
Вона служитиме мені, доки я буду. А далі я передам її своєму синові, як робив це графський лісничий. Тепер вона безпечна. І дай Боже, щоб їй ніколи більше не довелося потрапити до нечистих, злих рук. Я провів рукою по стволах з вибитим клеймом «Зімсон». Добрі ще стволи. Стара англійська сталь. Зазвичкою я глянув крізь їхні отвори на світло. І мало не зомлів. Правий ствол був чорний. Лівий, змащений, блищав, мов дзеркало, а правий – чорний від нагару. Я кліпав очима, нічого не тямлячи. Крутив ті стволи в руках і знову дивився на світло. Я відмовлявся вірити. Це виглядало неймовірним. Невже я втратив пам'ять? Але ж востаннє я стріляв ще взимку на полюванні. У того злощасного пса. Після того я не стріляв. Рушниця була вичищена і змазана. Мало того, ховаючи її під землю, я знову проробив це все спочатку своїми руками, а потім загорнув і закопав. І цього ніхто не бачив. Ніхто, крім чорного пса, який не мав чим дивитися. А зараз у правому стволі свіжий чорний пороховий нагар, що буває тільки після пострілу. Я струшував головою, наче прибитий. Вона не хотіла вмістити в себе таку масу неймовірного. Але ж я сам розкопав сьогодні свою схованку, і все в ній виявилося ніби неторканим. І листя, і шмат кори, що покривав целофановий пакет, і рушниця була замотана в ганчірку точно так, як я це робив. Ні, її ніхто не міг брати за моєї відсутності. Але що це? Переді мною лежав на столі поліетиленовий пакет, щойно роздертий. Мені впав в очі гудз. Я пам'ятав, як, закопуючи рушницю, зав'язав ще кілька вузлів на ньому для кращої герметичності, а потім на останньому зрізав кінчики. Зараз же вони стирчали в різні боки. Невеликі, сантиметрів по два. Чому? Невже пакет розв'язували? Незрозуміле хвилювання охопило мене, як завжди, коли торкаєшся чогось невідомого та важливого, якоїсь таємниці. Я взяв пакет до рук. Ні, таємне мені тільки примарилося. Без сумніву, це був мій вузол, і його не розв'язували. Лише оті обрізані кінчики. Можливо, навіть тоді, коли я ніс пакунок додому. Я ще раз подивився на світло. А може, цей пороховий нагар такий самий, як і той чорний пес? Можливо, він існує тільки в моїй уяві, і його не можна спробувати пальцями стерти ганчіркою? Я намотав на шомпол клапоть білої тканини і пропустив крізь ствол. Тканина стала чорною. Від неї смерділо пострілом. Знову глянувши крізь отвори стволів, я побачив, що обидва вони майже однаково виблискують на світлі електричної лампи. На годиннику перевалило за третю. Відчувалося, що мені бракує сил, щоб і далі ламати голову над тим, хто і яким чином міг вистрілити з моєї рушниці. Мене несподівано опанувала страшенна втома, але одне не викликало сумніву – постріл виявився влучним. І ще я розумів, що всі мої жахи, все, що довелося пережити, було ніщо у порівнянні з останніми кількома секундами життя Гаркуші, виродка в людській подобі. В мене вистачило ще сили змастити рушницю, зачинити сейф, викинути в піч шмаття, просякнути мастилом. І дійти до ліжка. Далі мої очі заплющилися
самі.